Посольство Індонезії запросило дипломатів багатьох країн, зокрема і України. Їх мета – ознайомити громадськість із культурою цієї країни. На святі послів побував наш Віталій Сидюк. Національні танці, костюми та їжа – тут усе нагадує Індонезію, щоправда, в Україні. Адже це офіційний прийом дипломатів, а все заради культурного зближення з українцями. Це наша традиційна сукня – ручна робота. Я вдягаю її на важливі події. А це вже традиційна їжа. Сьогодні її готують найкращі кухарі Індонезії. Скуштувати смачненько захотілося і мені. Вибачте? Шматочок відрізати. Добре. Не цей шматочок, той, що більший. Добре. Такий голодний, щойно з Парижа. Ще? Ні, дякую, дуже смачно. Але страва холодна. Так, це індонезійський омлет, він пробуджує апетит. Яка друга страва буде? Я думаю, національний суп. Дякую, я повернуся, коли принесуть суп. Суп просто фантастичний. У ньому є м'якеньке м'ясо, овочі. Можна скуштувати вас суп? Мій суп? Так, у мене є ложка. Якщо є ложка, то добре. Bon appetit. Смачного. Подобається суп? Очень вкусно. Щойно повернувся з Монтенегро. Не було часу поїсти. Можна суп скуштувати? Будь ласка, будьте моїм гостем. Супер. А можна ще? Беріть з м'ясом. Таким м'ясом нас годували в армії, коли я служив. Не переживайте, з цим все добре. Скуштувати хочете? Трішки, ось цього м'яса. Дуже дякую. Щоб якось віддячити, хочу пригостити вас українською котлетою. Бабуся готувала. Та ні, дякую. У мене вдома український кухар. Ось візьміть котлету, приготовлену моєю бабусею. Але у мене зараз немає приборів. Тоді я заберу її. Традиційна котлета. Якщо немає чим їсти, забирайте додому. Дякую.